Пункти незламності у Вінниці забезпечують інтернетом через оптичний зв'язок. У нашому місті облаштовують все більше точок, де можна зігрітися та підзарядитися. Ці місця обладнують генераторами, обігрівачами, оснащують аптечками з ліками першої необхідності, запасами води та продуктів. Важливим є і забезпечення безперебійного інтернету. Злагоджена команда фахівців Департаменту інформаційних технологій та комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр» продовжує працювати над тим, аби у кожному пункті незламності люди мали можливість скористатися послугами зв'язку та інтернету. На сьогоднішній день існує більше 150 пунктів незламності з пунктами обігріву. Функціонують вони переважно на оптичному зв'язку. Не всі мають достатньої якості на сьогоднішній день цей зв'язок, але ми працюємо над тим, щоб майже кожен заклад по максимуму працював в умовах там блекауту. Намагаємось кожен з тих пунктів зробити автономним, щоб в них був зв'язок, який залежатиме виключно від наявності світла в самому пункті.